Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Вітаємо вас в нашій студії на передачі «Знайомтесь іслам». І сьогодні наша четверта зустріч з шейхом Андрієм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. І ми продовжуємо хадіс. І сьогоднішній хадіс – це передають зі слів Абу Гурейри, що посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, сказав: «Хай той, хто вірив в Аллаха і в останній день, каже добре або мовчить». Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату, любі друзі. Це також дуже важливий хадіс, він охоплює в собі три чесноти ісламу. І перша чеснота – це мовчати. Тобто мовчати, якщо ти не можеш сказати щось слушне або щось корисне. Зокрема, мовчання або стриманість щодо слів або в словах є, в принципі, шляхетною рисою серед всіх народів. Це по-перше. І, зокрема, це в ісламі особливо важливо. Адже Аллах в Корані сказав: «Ма яльфізу мін коулін ілля ладейгі рақибун атід». Тобто, щоб людина не вимовила будь-які слова, ці слова, вони фіксуються. Вони фіксуються ангелами, які ніколи не сплять, які завжди все записують. Чи то людина скаже добре щось, чи щось погане. Це по-перше. По-друге, вчені класифікували слова на ті, які слід казати, та ті, від яких слід відмовитись. Ті, які слід казати, це обов'язкові слова. Наприклад, слова в молитві, коли людина читає суру Аль-Фатіха, згадує Всевишнього Аллаха тощо. Є бажані слова, які не обов'язково казати, але які можна сказати. Наприклад, вітання. Вітання «Ассаляму алейкум» є бажаними словами, а відповідь на них є обов'язковою. А є друга категорія – ті слова, від яких слід відмовитись. Це, зокрема, заборонені, погані слова. Ті слова, які є небажаними. Та також сюди належать ті слова, які не є ані забороненими, ані обов'язковими. І вони десь знаходяться посередині. Це називається таким терміном, як «мубах». Але щодо слів, вчені радять також утримуватись і від таких слів, які є «мубахом», аби не наблизитись до забороненого. Саме так. І, як зазначають мудрі люди, кажуть, що вчасно промовчати – це є чеснота чоловіків, а вчасно сказати – це дуже шляхетною рисою. Далі посланець Аллаха, мир йому і благословення Аллаха, продовжив: «І хай той, хто вірив в Аллаха і в останній день, поважає свого сусіда». Саме так. Повага до сусіда. Насправді, в нашому суспільстві цієї чесноти майже не видно. Насправді. І мусульмани мають на це звернути особливу увагу. Зокрема, нові мусульмани, які, може, вони не вирісли серед мусульман або в мусульманських країнах, але прочитали, побачили цей хадіс. Тобто, добре ставлення до сусідів. Щонайменше добре ставлення – це не зробити щось погане. Це не найнижчий рівень. Тобто, якщо сусід навіть щось робить погане, ми не можемо робити йому у відповідь таку ж погану справу. Навпаки, ми мусимо якось добре поставитись до сусідів. Наприклад, іноді пригостити. Якщо якесь мусульманське свято, можемо пригостити їх їжею. Якщо якась слушна нагода існує, також добре поставитись до сусідів, чимось їм допомогти фізично, або просто привітатись та посміхнутися, це вже буде добрим ставленням до сусідів. Добре, цей хадіс, він взагалі стосується лише сусідів-мусульман чи сусідів загалом? Тобто, коли ти живеш в Україні, здебільшого мусульман, то сусіди, вони і християни, і юдеї, і хто завгодно може бути? Вчені зазначили, що існують три категорії сусідів. Перший, пропорційно, три категорії сусідів, у яких є три види прав. У першій категорії є одне право – це сусід не мусульманин. В нього щонайменше є право добросусідства. По-друге, це сусід мусульманин. В нього є два права. Перше право – це добросусідство, а друге – це право ісламу. І третя категорія – це твій родич, мусульманин, сусід. В нього є три права. Саме так ми маємо ставитись до сусідів в ісламі. І навіть пророк зауважив, що ангел Джибріль так багато казав та наставляв пророка щодо сусідів, що пророк, мир йому, почав вважати, що ангел Джибріль зробить сусідів одним із спадкоємців. Ми знаємо, в ісламі, якщо людина помирає, то її майно, воно розподіляється
у відповідності з певними правилами Корану та Сунни. Тобто між її дружиною, дітьми, батьками, родичами. І так багато ангел Джибріль казав щодо добросусідства, що пророк почав вважати, що сусіди також будуть одними зі спадкоємців людини після її смерті. Чудово. Далі пророк сказав: «І хай той, хто вірує в Аллаха і в останній день, добре приймає свого гостя». Так, гостинність – це шляхетна риса усіх пророків та посланців і шляхетна риса в ісламі. За це є винагорода, тобто людина, яка виказує гостинність своєму гостю, вона робить дуже важливу сунну посланця Аллаха і навіть всіх посланців. Ми бачимо приклад пророка Ібрагіма, мир йому, в Корані, коли до нього прийшли два ангели у вигляді двох чоловіків. Він не знав, що це ангели, але прийняв їх як гостей. Він зарізав для них товстого барашку. Зокрема, зазначається в Корані товстого барашку, не звичайного якогось, а саме найкращого, можна сказати, аби виказати їм гостинність. Так само і посланець Аллаха, мир йому, сказав, що це є правом гостя. Це не просто ти можеш виказати гостинність, а можеш не виказати. Це є правом гостя. І вчені зазначають, що гостинність має приблизно 3 дні. Тобто ти маєш та мусиш виявляти гостинність до свого гостя на протязі 3 днів. Зокрема, перший день – це мусить бути якийсь особливий день, кудись запросити додому, запропонувати якусь найкращу страву, яку навіть ти їси лише у свята. Да? Ти мусиш це запропонувати гостю. А інші другий та третій день ти мусиш так само годувати гостя, запропонувати йому, де залишитись, або організувати йому його вільний час, та де він залишиться, що він буде їсти. Тобто це твоя відповідальність, якщо до тебе завітав гість. Це не просто бажано, а обов'язково слід зробити. Це є правом гость. Добре, а коли ці 3 дні закінчаться, то як це далі? Це вже немає такої категоричної форми, як в перші 3 дні. Тобто ти можеш продовжувати, це буде добра справа. Якщо людина є подорожнім, або людина насправді потребує якоїсь допомоги, то це буде гідна справа. Але не так, як в перші 3 дні. Перші 3 дні – це, деякі вчені сказали, що це є обов'язковим. Але більшість вчених вважають, що це є дуже важливою сунною. Цікаво, що я от коли подорожував у деяких арабських країнах і не тільки, взагалі мусульманських країнах, я відчував це на собі. Тобто гостинність, так, вона реально є і вона реально працює. І вона зближує людей. Тобто це дуже цікава риса і вона дуже гарна, якщо навіть спостерігати за цим іззовні. Вона поєднує серця. Звичайно. І нам слід виховувати цю рису в собі, серед своїх сусідів, серед своїх родичів, по-перше, самих собі. Тобто, коли я до тебе завітаю наступного разу, ти маєш виявляти гостинність ще більше. Ласкаво прошу, брате. Джазакаллаху хайран. Буду лише радий тебе побачити. Джазакаллаху хайран. І на цьому ми закінчуємо. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху.